Такий вигляд має будівля колишнього будинку культури після російської атаки дронами вночі 9 травня. Його директор Микола Левківський показує кімнату, де донедавна проводили різноманітні заходи для дітей. Коли приїхав о 3-й ночі на поклику охоронця, серце розривалось. Біль, відчай, але зійшло сонечко. Взяли мітли, лопати, прибираємо подвір'я. Просимо Бога про неповторення такої біди. Каже, через пожежу, яка виникла внаслідок російської атаки, згоріли сотні стільців, світлодіодні прожектори та люстри. Однак багато чого з працівниками закладу встигли врятувати. Сторож Михайло виніс багато оргтехніки, музичні інструменти, баяни, гітари. Вдалося зберегти комплект звукопідсилюючої апаратури. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, в будівлю влучило 3 дрони. Було чутно 2 вибухи, один десь приблизно 2:28, і за кілька хвилин був дуплетний приліт, тобто 2 шахеда одночасно влетіли в будівлю будинку культури, ну, від чого і він вигорів. Виникла пожежа. Вогнеборці оперативно її ліквідували площею 200 квадратних метрів. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Однак вибухова хвиля пошкодила сусідні будинки. Гупнуло, вікна повилітали, на мене стекло посипалося. Я в шоці, вже трохи в руках трусять, всього плівкою буду закривати вікна. Бо ж, може дощ піде, а може не піде, щоб воно хоч в хату не вилилося. Десь приблизно 15 квартир зазнали значних руйнувань. Вибиті вікна, винесені двері, і також від цього прильоту постраждала, ще більше постраждала адмінбудівля Первомайської селищної ради. Ті вікна і металопластикові двері, які були наприкінці минулого року замінені, вибиті вщент. Максим Коровай рекомендує людям писати заяви до поліції та селищної ради про пошкодження своїх будинків, аби в майбутньому отримати компенсації. Каже, це перші обстріли громади з листопада 2022 року, коли вона була деокупована. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.